Друзі, вітаю на Українській правді. Далі будемо говорити про важливу і актуальну тему, про світло в наших домівках. Будемо говорити про це з Олександром Харченком, директором Центру досліджень енергетики. Але перед цим дуже важливе оголошення. Зверніть, будь ласка, увагу на QR-код внизу екрану. Це наш збір на потребу 48-ї окремої штурмової бригади. Збираємо на комплекс важкого дрону «Heavy Shot». Мета – 2 мільйони 830 тисяч гривень. Не забувайте про те, що допомога військовим – це наша собі допомога, бо це інвестиція в нашу з вами безпеку. Тому QR-код, будь ласка, скануйте. Також всі необхідні реквізити будуть в описі до цього відео. А далі, як і обіцяв, будемо говорити про світло. Вітаю в нашому ефірі Олександра Харченка, директора Центру досліджень енергетики. Пане Олександре, мої вітання. Доброго вечора. Пане Олександре, дивіться, останнє повідомлення, яке можна побачити в Укренерго, про те, що завтра з 8 до 13.00 будуть дві черги відключень, в інші години доби три черги відключень одночасно. Нам і однією з причин Укренерго називає, певно, що ключову, це все ж таки ту спеку, яка сьогодні спостерігається на вулиці. За вашими відчуттями, за вашими розрахунками, саме роль спеки, вона наскільки ключова сьогодні? Суттєва. Роль спеки суттєва. Це ситуація, коли охолодження потребують багато технологічних процесів і, відповідно, виробництва, ну, на жаль, вимушені більше використовувати електроенергії. Одночасно працюють кондиціонери, і далеко не всі кондиціонери в Україні є там максимально енергоефективними, і не всі вони відповідають тому, що називається класу 3А, коли там по факту це вже повітря-повітря тепловий насос, який мінімально споживає електроенергії, але дає дуже гарні результати. І багато кондиціонерів, які споживають велику кількість електроенергії, і 2 кВт, і 2,5 кВт. Тому, на жаль, все це разом складається в картинку, яка життя ускладнює. Але, ну, давайте не забувати, що перше джерело всієї цієї історії атаки на нашу генерацію, і якби її не знищили, звісно, нічого б такого не було. Пане Олександре, да, я згоден з вами, що не всі кондиціонери найсучасніші, бо можемо кожен згадати своє власне житло, коли зробили ремонт, туди тоді поставили кондиціонери, і часто він просто не змінюється роками, я думаю, що моєму десь років 10. Хотів у вас тоді запитати, бо у нас з 24 червня працює новий певний принцип справедливий розподілу електроенергії по регіонах. Вже сьогодні 2 липня, як би ви оцінили роботу ось цього розподілу? Наскільки воно вдається справедливо розподілити електроенергію по регіонах в залежності від потреб, звісно? Давайте будемо відвертими. Якби не ця зміна підходів до розподілу електроенергії, Київ би електроенергію бачив по 4 години на добу максимум. Ну, прям максимум, а скоріш може і менше. Тому, на жаль, ну, от я дивлюся паралельно, як виглядають зараз черги відключення. Ну, на жаль, ситуація реально дуже складна. І коли у вас дуже мало, розподілити його доволі складно. Але я би сказав так, що те, що поміняли після 24-го, доволі добре допомагає зараз більш рівномірно розподіляти час обмежень. Але одночасно треба, ну, відвертими бути і розуміти, що все ще багато об'єктів, які, ну, не зовсім є критичною інфраструктурою, залишаються невідключеними. З технічних причин, з будь-яких інших причин. У багатьох обласних розподільчих компаній, те, що називають обленерго часто, ще великий резерв приведення до більш, ну, давайте добре вважати це справедливим, більш і рівномірним розподіл. Тому що, ну, все-таки вистачає все ще й житлових будинків на критичних лініях інфраструктури, і нежитлових, і певних бізнесів. Все це, на жаль, все ще є.
А наскільки складно технічно їх відключити? Бо я для себе уявляю це певну лінію умовно, я так, знаєте, я ж не енергетик, умовну лінію, по якій подається електроенергія, ну і ті, хто на тій лінії є, вони просто її автоматично отримують. Ну, тобто неможливо відключити окремо окремий будинок від якоїсь лікарні. Чи для цього треба все ж таки зробити певні енергетичні вправи? В частині випадків це дійсно складно або дуже складно. Є такі випадки, коли зовсім-зовсім там проблема відключень стоїть. А є випадки, коли це або недостатня уважність, або, будемо відвертими, українці ж славляться тим, що кум порішає. І люди, я знаю не один випадок вже, коли люди намагаються домовлятися з районами електричних мереж в тій чи іншій формі, а ви наш будинок не відключаєте. І якщо чесно, то це не дуже добра історія в принципі, а в тих умовах, яких ми є сьогодні, вона взагалі, на мою думку, несприйнятна. Але тут вже такий фактор людський грає, на жаль, і він існує. Пане Олександре, напередодні мав розмову з Володимиром Кудрицьким, головою «Укренерго». Він прогнозував, що липень буде достатньо важкий, а ось уже в серпні, коли почнуть виходити з ремонту блоки атомних електростанцій, буде трохи легше. Ось це трохи легше, воно в чому може виражатися? Тобто, умовно, зараз 8 годин світла маємо вдома, а будемо мати, наприклад, 9. Чи все ж таки суттєво зміниться? Як ви думаєте? Давайте так. Я думаю, що насправді зміни відчутні, так, щоб от дійсно люди відчули, що ситуація стає краще. Це остання декада серпня. От останні дні в 10 серпня вже буде відчутно, друга половина. Вже буде йти мова не про те, що у вас немає електрики 16 годин, а про те, що ви маєте електрику 16 годин. А у вересні і жовтні, я думаю, відключень може і не бути зовсім. Звісно, це залежить від ще багатьох параметрів і багатьох нюансів, але в цілому те, що я бачу по системі, те, як відбуваються ремонти, про те, як рухається процес, то мені здається, приблизно такий сценарій нас очікує. Пане Олександре, тоді не можу вас не спитати про відновлення, відбудови вже зруйнованої росіянами енергетичної інфраструктури. Пам'ятаємо заяву Володимира Зеленського, яку потім критикували, зокрема, і ви в нашій розмові про те, що можна зробити 1 гігаватт до зими саме газової генерації. Але все ж таки ось цей план, якщо його узагальнити, якщо не говорити виключно про газову генерацію, а про відремонтовані блоки теплоенергостанції, певна газова генерація, до зими ось сумарно ось цей 1 гігаватт ми можемо акумулювати, на вашу думку? Ви знаєте, якщо ми акумулюємо всього 1 гігаватт, то ситуація буде дуже складною. Я щиро сподіваюся, що до зими систему повернеться хоча б 2 гігавати того, що можна відремонтувати. Там є суттєва проблема. Він повернеться, а чи не буде він знову атакований і тут же зруйнований? Тому, на жаль, це комплексне питання. Чи вдасться ще це обладнання, яке буде зараз завершувати ремонти, вчасно і якісно забезпечити протиповітряним захистом? Ще раз, генерацію фізичним захистом не вдасться захистити. Тобто щось побудувати там неможливо. Не той масштаб, не той розмір, нема можливості побудувати там якісь споруди. Високовольтні підстанції, те, що в господарстві «Укренерго», можна так захистити. І вони це роблять, і хай роблять, чим більше, тим краще, вони там молодці, вони дійсно швидко рухаються. Але те, що стосується генерації, неможливо. Відповідно, це має бути комплексне рішення. В тому числі, я думаю, що має бути в цьому комплексному рішенні фактор, а коли включати те, що відремонтували. І якщо бути відвертим, я дуже сподіваюся, що вистачить і холоднокровності, і в тому числі готовності прийняти певні негативи настільки, щоб не включати, перш ніж ми будемо дійсно готові захистити ці об'єкти. Їх треба включати тоді, коли
вони захищені, або хоча б захищені настільки, наскільки ми зможемо їх захистити в принципі до зими. І краще, на мою думку, там тримати на 2 години більше обмеження, але не включати ті блоки, які відремонтовані, до моменту, коли ми знаємо, що зробили все, що змогли. Бо інакше, ну, це просто їх роздавати на знищення, і це, на мою думку, буде помилкою. Пане Олександре, є ще одна ініціатива уряду. Мова йдеться, зокрема, про те, щоб максимально давати електроенергію прифронтовим регіонам. На вашу думку, за рахунок чого це можна все ж таки зробити? Це все ж таки ось ці невеликі електростанції там будувати, по яким достатньо складно влучити росіянам? Ні, ви знаєте, зараз це мова йде саме про те, що не обмежувати певні дуже, дуже невеликі шматки території, які під лінією бойового зіткнення знаходяться. Під ЛБЗ просто є території, які, ну, насправді вони споживають дуже небагато, здебільшого, але вони важливі для військових. І тут, ну, я би це вже відносив до розряду мегакритичної інфраструктури. І да, це за рахунок, в тому числі, нас з вами, але, ну, я особисто голосую тільки за, тому що там дуже важливо, щоб була електрика в майстернях відновлення техніки. Дуже важливо, щоб працювало все, що може працювати на фронт. Тут, ну, мені здається, що тут не має бути кількох думок. Ці території, вони дуже невеликі, вони відносно не впливають на територію України в цілому, мають бути забезпечені. А ось ця стратегія розбудови невеликих електростанцій, в мене, певно, що два питання тут. Чому ми її не впроваджували одразу або не впроваджували в потрібному об'ємі? І за вашими спостереженнями, чи здатні ми сьогодні і відбудовувати, і створювати ось ці невеликі електростанції? Ну, друга частина відповіді, а в нас іншого виходу немає. Ми, в принципі, можемо тільки одночасно відновлювати і ремонтувати все, що можна відремонтувати з пошкодженого обладнання. І це один великий напрямок. І без нього нікуди. Тому що в горизонті планування до цієї зими, ну, проходження зими залежить від того, що буде відремонтовано і як ми це відремонтоване захистимо. Ну, от просто від цього. Розподілена генерація свій вклад почне давати, але цієї зими цей вклад буде невеликим. І це треба розуміти. Він буде відчутний в окремих найбільш критичних місцях, ну, наприклад, там Харків, можливо, певною мірою Одеса, можливо, певною мірою Миколаїв. Але в цілому по країні результатів до цієї зими там відчутних ще не буде. До наступної вже буде, і до наступної зими вже буде відчуватися робота цієї генерації. Щонайменше, я дуже хочу в це вірити і бачу, як багато зусиль докладається, щоб якомога швидше, якомога ефективніше привозити обладнання, встановлювати. Багато роботи на цьому фронті теж є. Пане Олександр, я тут не можу не згадати, знову ж таки, мою розмову з Володимиром Кудрицьким. Я в нього питав щодо прогнозу Міжнародного валютного фонду про те, що ми зможемо ліквідувати дефіцит електроенергії до кінця 2025 року. На це Володимир Кудрицький мені відповів, що, ну, складно прогнозувати, бо ми ж не враховуємо тут можливі обстріли і потенційне знищення інших об'єктів генерації, а можливо знищення тих, що і відновили. І тут там ще є друга частина цього прогнозу, вона стосується тарифів, і вони в МВФ кажуть, що, можливо, тарифи доведеться збільшувати. Я хотів вас спитати якраз щодо двох цих чинників. Щодо можливості уникнути вже, позбавитися цього дефіциту електроенергії до кінця 2025 року, ну і, властиво, з тарифами, бо попереднє підвищення тарифів, воно якраз і було продиктовано з боку урядовців тим, що нам потрібні гроші, в тому числі і на відновлення. Так, давайте розділимо відповідь. Перше, до 2025 року не вірю. Тобто, от просто я не вірю. Відновити необхідні нам реально обсяги генерації до 26-го, до зими 26-27, на мою думку, фізично неможливо. Тобто, можливо мінімізувати обмеження. Можливо, якщо нам пощастить, не буде великих атак
і ми добре все будемо робити. Взимку 25-26 обмеження будуть невеликими. Але відновити реально стабільну і ефективну роботу енергосистеми ні. Раніше зими 26-27 фізично неможливо, на мою думку. Що стосується тарифів, ви знаєте, я в принципі прихильник відсутності тарифів. Я в принципі за те, щоб населення платило ринкову ціну в повному обсязі, а ті люди, які потребують допомоги, отримували цю допомогу адресним чином. Я от нещодавно дуже цікава статистика, те, що вона з'явилася зараз, це там фантастично цікаво. Так от, 60% споживачів зараз в Україні, приватних споживачів, споживають мізерні обсяги електроенергії. Там до 100 кВт, є там і 50 кВт. Тобто реально мізерні обсяги електроенергії. Люди, які споживають такі обсяги, за умови, що ці обсяги перевищують їх платоспроможність, мають явним чином отримувати компенсацію держави. Тут питань нема. Але є інші 4% з іншого кінця шкали, які споживають ледь не 26% загальної електроенергії в країні, яку доля від населення. 4% населення споживають 26% споживання населення. Ну, на мою думку, ці люди гарантовано, от прям гарантовано, мають достатній рівень доходів, щоб оплачувати ринкову ціну в будь-якому разі. Бо щоб спожити більше ніж 500-700 кВт, вам треба мати басейн, власну сауну, величезний якийсь будинок, який споживає велику кількість електроенергії на різні нужди. Чесно, от якби я захотів, я в своїй квартирі 500 кВт спожити не можу. От що б я не робив. Я не знаю, ну хіба що я там пекарню електричну поставлю і буду піцу на весь будинок кожного дня готувати. Тому, на мою думку, що найменш категорія, яка споживає 500 кВт і більше, точно має йти на ринкові ціни якомога швидше. Ринкові ціни – це така цікава штука, і мова тут навіть не про те, що люди мають сплатити ринкову і чесну ціну. Це одна частина. Але одночасно ринкова ціна вбиває величезну долю корупції, яка все ще існує на ринку електроенергії. Дуже багато списань електроенергії, яка насправді не спожита населенням, іде на споживання населення. І допоки ви можете списати на населення мегаватт і відразу ж, продавши його якомусь бізнесу, заробити 5-6 тисяч гривень, ви це будете робити. Ви просто папірці перепідписали. Ви будете це робити, якщо у вас є доступ. Тому ринкові ціни для населення – це не тільки чесна і така відкрита позиція щодо відновлення енергетики, в тому числі, бо інвестиції без цього не прийдуть. Ніякі західні інвестори, ніякі західні банки не почнуть інвестувати, допоки в нас не буде прозорої ситуації на ринку електроенергії, не зникнуть шалені борги, які генеруються через постійні штучні обмеження тарифів і так далі. Так от, дві частини. Одна частина – це прибрати корупційну складову, друга частина – щонайменш ті, хто можуть платити, мають платити. Що стосується населення, яке споживає дійсно маленькі обсяги, система адресного субсидування. Ми чудово, і після того, як запрацював Резерв Плюс, ми явно здатні, як країна, на впровадження величезних цифровізованих систем. Там не треба буде ніяких соціальних служб, не треба буде нікуди ходити. Це можна зробити через таку саму цифровізовану систему, щоб люди просто отримали прямим чином адресну допомогу. Але ми приберемо корупцію, але ми зробимо наш ринок привабливим для інвесторів. От я за такий підхід. Питання, чи його запровадять? Ну, я думаю, що буде дуже боляче. Ми будемо боротися з цим підходом до останнього дня. І тільки коли ми зрозуміємо, що ну, от шансів взагалі вже немає,
тоді ми таки погодимось на те, що ринкові ціни і відкрита прозора ситуація мають бути. Пане Олександре, я думаю, що в нас в країні питання тарифів – це питання ще й політичної волі, політичних особливостей саме України, але будемо про це говорити, коли таке рішення назріє, чи принаймні воно буде офіційно комунікуватися з боку влади, коли почуємо, обов'язково з вами також його обговоримо. Я дякую вам за цю розмову, дякую за те, що знайшли час для української правди. Дякую за Нагадаю, Олександр запрошення. Нагадаю для наших глядачів, Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. Закликаю вас реагувати на нашу розмову в коментарях. Ну і не забувайте підписуватись на Українську правду.